Доброго ранку всім, хто щойно приєднався до нас. Ми продовжуємо наш ефір, новини переглянемо і рушаємо далі. Нещодавно в нашій передачі ми розпочали нову рубрику, яка має назву «Слова для душі». Сьогодні естафету підхопив журналіст, письменник нашого міста Миколаєва Олег Дорож. До речі, Олег – один із співорганізаторів арт-пікніка «Спаський трамвай», який відбудеться 23 серпня. Це буде грандіозне свято в нашому місті. Про це обов'язково згодом ми будемо вам нагадувати в наших ранкових ефірах, отож будьте з нами. Ну, а поки нагадуємо, що той, хто відгадає автора твору та назву твору, отримає символічний приз. Тому я раджу не гаяти часу, давайте ж переглянемо слова для душі від Олега Дороша. Я живу в телефонній буді. Мені інколи дзвонять, питають, що далі буде, і чому листопад на скронях. І питають, де взяти гроші, і питають, куди їх діти. Дзвонять ті, в кого сни хороші, дзвонять ті, в кого хворі діти. Що робити мені, приблуді, ну і яка тут до чорта втома? Я живу в телефонній буді, бо телефона немає вдома. Любі друзі, якщо ви вгадаєте автора вірша і як він називається, вас чекає приємний смачненький подаруночок.